Я намагаюся бути фотографом. Говорити не вмію і не люблю. Якщо маю що сказати, воно вже є в моїх світлинах. Мене не цікавлять пояснення, я не ставлю питань, чому чи як. Я можу показати свої фото, але контактні аркуші рідко. Працюю з маленькими знімками, розміщую їх на стінах, дивлюся довго, порівнюю, відбираю. Це моє рішення, а що вони означають, скажуть інші. Ви знаєте мої фото, публікували їх, виставляли, то скажіть самі, мають вони значення чи ні? Я покинув Чехословаччину 20 років тому. То була не просто еміграція, то був кінець весни. І мрії. Радянські солдати, моє місто під окупацією. Я не знімав історію. Я знімав себе. Те, що пережив.
2 роки по тому Париж. Магнум. І з того часу я в дорозі. Від Ірландії до Сицилії, від Іспанії до Греції. Я працював багато. Жив просто. Хочу бачити все, хочу стати самим поглядом. Андре Бретон сказав, око існує в первісному стані. Якщо це про фотографію, то це про мене. Я працюю мовчки, одержимо. У цьому мій первісний погляд. Чисте бачення без прикрас. Зйомка як сезонна праця. Погожа погода – жнива. Взимку відбір сортування зберігання. Контактні аркуші на горищі. Тисячі маленьких відбитків. Щороку я повертаюся до них. Перебираю, порівнюю, відкидаю. Деякі залишаю. Я не коментую і не підписую свої фото. Жодних пояснень. Лише бачити. Ще і ще. Зберігаю те, що бачив. Формую свій світ. З часом мої теми стають чіткішими. Я гортаю контактні аркуші. Білі, сині, червоні позначки. Кадри як сліди. Я наче знову йду за собою. Дивлюся у власний видошукач. Подорожую заочно. Бачу те, що бачив колись. І раптом один кадр, один момент, правда. Підкреслена червоною лінією.